Я люблю всіх людей, і я вдячний Всесвіту за цей прекрасний день. Я вас всіх кохаю. Отак я просто вів пряму трансляцію, передавав вам щирий свій потік від чистого серця. Нічого не хотів взамін, просто лише любов. І з нічого зайшов на трансляцію Famous Dex, почав мені теж передавати вібрації любові. І в такі моменти я відчуваю, що реально я виконую якусь спіритуальну місію, і якийсь спіритуальний зв'язок існує між нами всіма. І ми існуємо не просто так, і наші душі мають якийсь вищий коннект на тонкому плані. Тому всім дякую, хто був на моїй трансляції. Всіх цілую. Ми до цього ніколи ніяк не контактували з паном Феймусом. Ніяк взагалі. Лише я згадував його в одному своєму треці. Але це реально сильно, що він зайшов. І я вдячний і передаю йому вібрації любові. Відео для підтримки є десь отут. Буду вдячний всім, хто підтримає мій трек.